Російські військові обстріляли цвинтар в Комунарському районі Запоріжжя близько 13-ї години. Пошкоджень зазнали 5 приватних будинків, двоє людей дістали осколкових поранень. Їх шпиталізували до однієї з лікарень міста, повідомила речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Баришева. І от прилетіли камушки по мені. Ну, потім, коли я вже встала, мабуть, тоді рама буде. Юлія Ліпіхіна показує місце, де сиділа під час влучання ворожої ракети поруч з її будинком. Каже, коли частина стелі впала їй на голову, не одразу зрозуміла, що відбувається. І шуму не було, таке відчуття було, як світ виключили. Тому що яке світ, тим світло на вулиці. Ну, воно мені якби скользь так по голові, ось так вся грязна. Тобто вся штукатурка, але без стекол. Стекла вони як по всі на кровать, мені впали. Окна всі вибиті, криша. Теж пошкоджено, і во двір калітка, і гараж. Пані Любов розповідає, стояла на зупинці громадського транспорту, коли почула вибух. Приїхавши додому, побачила, що її будинок частково зруйнувала вибуховою хвилею. Невістка з сином, ну, ніхто не постраждав, якось так, ні стекло не побило, ні осколки, нічого. І дах, і вікна, і двері, і потолки. Багато. Роботи багато, скільки труда, всю життя тут. Ой, ви знаєте, пустота, ніяких емоцій, обіда. Думаю, що ж вам треба? Що ви мирно не живеться? Що ви до нас причепились? На місці влучення ворожого снаряду утворилась вирва. На цвинтарі зруйновані надгробки. Карина Галунова, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.